Держава костюмів не пошила, у громаді пообіцяли. Об'єднані територіальні громади Дніпропетровщини почали ділити гроші. У Новоолександрівській їх вже отримали і знають, куди витратять. Оксана Багрій бачила результати децентралізації в дії. Завзяті жіночки у хорі «Ромашка», що в Волоському будинку культури, співають уже 17 років. За цей час бідкаються. Колективу навіть костюми держава не пошила. Ми думаємо, що буде фінансування достатньо, що нас приодінуть, що нам відремонтують клуб, що нам виділять прекрасну кімнату, в якій ми зможемо продовжувати співати свої пісні. Бо пісня для нас – це основне. Гроші на чобітки жіночкам, а ще на нову аудіоапаратуру та ремонт клубу вже виділила Новоолександрівська сільська рада. Саме до неї у рамках децентралізації приєдналась Волоська. Всього на Дніпропетровщині створено 16 територіальних громад. Так, до Новоолександрівської увійшли 14 сіл. У нас бюджет був порядка там 10 мільйонів, так, 15-18, то на сьогоднішній день цей вже бюджет составляє 65 мільйонів. Вони всі направляються на розвиток наших територіальних громад. У селі Волоському планують встановити освітлення на центральній вулиці, відремонтувати дороги, школу та дитсадок. Кошториси складені, тому робота почнеться найближчим часом, обіцяють чиновники. Чекають на зміни і в Новоолександрівському дитсадку. На 2016 рік із бюджету сільської ради виділено 1,5 мільйона коштів. Буде проведено утеплення фасаду дошкільного навчального закладу. Це буде казковий будинок в центрі села Новоолександрівка. Місцеві такому об'єднанню сіл, кажуть, задоволені. В селі налагоджена комунікація. Це і освітлення села, і вивіз мусора своєчасний. Село охайне, відносно гарні дороги у нас, гарна школа для дітей, садочок. Пишатися рідним Волоським мріють і хористки. Жартують, щойно отримають обіцяну аудіоапаратуру, заспівають на все село. Оксана Багрій, Іван Біленко. Деталі.